Твій подкаст на Суспільне Тернопіль. Привіт, мене звати Ірина Терлюк. Ви слухаєте подкаст «Суспільне Тернопіль. Друге дихання». Сьогодні говоримо з мандрівником Борисом Горою. Він був майстром будівельних робіт. Наприкінці 90-х створив туристичний клуб «Кристал», але згодом вирішив переїхати з міста у село, купив там стареньку хату і почав розвивати туризм. Відтоді Борис Гора водить екскурсії печерою Млинки і організовує сплави Дністром. Привіт, Борисе. Розкажи про своє життя у місті. Як починалася твоя діяльність? Жив в Тернополі, вчився в Тернополі. Армія радянська в Німеччині 2 роки. Потім так само по будовах різних, тобто професія офіційна, всякі будівельні майстерки робив на вахтах, їздив спеціально, щоб мати час. Ну і туризмом однозначно ще зі школи. Любив мандрувати, тікати з міста, зі школи, десь по лісах, по посадках, по горах, по річках, по гротах, печерах різних. Ну і відповідно тою роботу підлаштовував, щоб мати вільний час. Чи кров здавав, щоб мати зайвий вільний день, чи в зміни в різні працював на будовах, щоб так само десь відгули мати, плюс вихідні, плюс ці офіційні червоні дати. Ну і таким чином мандрував відпустки. Потім вже вахти всякі знаходив, де більше грошей можна заробити на ті мандри, на спорядження. Плюс час, та й більше вільного мав, тому що там місяць-півтора працюєш, місяць-півтора вільного маєш. Ну і однозначно більше десь міг поїхати, то і бувши весь Союз. І Саян, і Забайкалля, і Урал, і Камчатка, і Карелія, Кавкази, там шалено разів, і багато всякого об'їздилося було. Тому відповідно то посприяло, що в плані фінансовому і в плані часу. Живучи у Тернополі, ти також займався і громадською роботою, так? Крім такої роботи офіційної, щоб якусь копійку заробляти, ще й рюкзаки, палатки колись вдома на замовлення заробляв копійку таким чином. То і був в пласті з іншими організаціями, як інструктор, як виховник в якійсь мірі. Тобто сприяв в плані мандрівництва, табірництва, різних таких туристичних вмілостей, що треба було для тих організацій, старався передати той досвід туризму. Ну, крім того, що громадська організація, як туристичний клуб «Кристал», і ми самостійно організовували купу своїх різних заходів, тренування, змагання, походи, мандрівки різні, експедиції. І за рахунок цього якраз впроваджували громаді, молоді, перш за все, і здоровий спосіб життя, і про українську позицію, відповідно, екологічне виховання, повага до природи. Ну і от відповідно передавав той досвід, щоб після мене от той туризм міг далі розвиватися в різних напрямках, але з такою проукраїнською, про здоровою позицією. Виїхати з повагою, користю, з активностями такими. Тобто я не впроваджував там варіанти на якихось квадроциклах кататися, чи на всяких джипах, там, чи на ще чомусь. Це реально і активний, чи піший туризм, чи велотуризм, чи водний активний туризм, чи печерний, гірський. Тобто максимально впроваджувалися такі здорові відпочинкові варіанти. Тобто я показую туризм, що буває саме таким чином. Ну і відповідно комусь воно перейшло, передалося, відкололося багато від мене тих різних попередніх учнів, які свої команди створили. Ну і коли вже я побачив, що туризм в Тернополі не пропаде, однозначно вже пішов поштовх такий і сучасний, і інший, нехай трохи по-любому своє бачення і осучаснення. Тому я вирішив жити для себе, переїхав сюди, закинув ту всю громадську діяльність, вже там катуристично, ну і перейшов на суто такий варіант, щоб тут жити для себе. Але потім Майдан, той схід, однозначно якось сидіти не годен, тому і вирішив. І там якісь варіанти волонтерства, допомоги з добровольцями, співпраці, підсилення. Ну і таким чином трошки там знову почалося таке відволікання з цими ГЕСами, що от так само були нюанси різні на Дністрі чиновників різних. Тому просто осторонь стояти і на це не звертати увагу, то ніяких варіантів, по-любому всі всього села виїжджати на ті різні акції, самому щось агітувати, пропагувати, пояснювати. Ти вирішив переселитися у віддалене село від обласного центру Залісся Чортківського району. Чому? Та цю хату, то що я купив більше 10 років, десь 12-13 років її вже зараз. Вирішив сюди от перебратися, купити цю хату стареньку за 600 баксів, плюс документи переоформив 200, там нехай. Але вона протікала, гнила була тут, ну шалено тої праці вкладено. Однозначно це все зроблено руками не для того, щоб воно пропало, в якійсь мірі щось доглядається, щось ще додаєш. Є шалено багато друзів, які приїжджають, чи просто для себе так от відпочити, оздоровитися, посидіти якийсь час, деякі для заробітку заробляти копійку, чи харчування, чи екскурсії вести, чи на сплави капітанами допомагають, підсилюють. І таким чином думаю, що воно ще комусь послужить навіть. Ну, все не осягнеш, все не зробиш, та й би. Тому, маючи своїх друзів, коли вони приїжджали і просто жили тут на халяву, і намагалися на халяву і мені чимось підтримати, допомогти, щось зробити, то це раз, другий, третій і все на тому. А потім вже, думаєш, мені приємно з ними спілкуватися і вже не проти їх витягнути, щоб вони прийшли помайстерили мені тут, і заодно і щось пороблять, і поспілкуємося, зайвий раз побачимось, тим більше купа цих знайомих, друзів старших, з якими разом і в Карпати ходили, і на Кавкази ходили, і сплавлялися. Тобто мені приємно з ними побачити, і дуже приємно їм дати копійку заробити. Це на то,
то, що комусь там чужим даєш просто майстрам, та йби, а це реально своїм даєш підтримку таким чином, щоб і їм трошки краще було. Тим більше є з чим поділитися. Якщо нема, то це не обов'язково багато що цього творити, робити, тому що можна без того дуже обійтись. Але якраз як є от ці зайві статки, то є кому допомогти. А тим більше, якщо люди прикладають свою працю, то не просто подарував гроші, хоч і це стараємося робити, не забувати, та й би різні варіанти доброчині. Ну, але крім того, що от в першу чергу, що людина свою працю має цінувати і не шкодувати для своїх, хата має працювати на когось, для інших, чи в задоволення, чи в користь. На хобі, та й би дали можливість якусь копійку заробити. Тобто хочеш в печери, дають копійку, веду в печери. Хочете на сплави, ну то зараз сезон, та й би літній такий, то на сплавах заробляю гроші. Тобто раніше це було хобі, а зараз воно дає на хлібі до хліба і більше навіть, деколи можна заробляти. Є друзі, є знайомі, які через екскурсії так само стоять друзями, знайомими. І вже на наступні приїзди, знаючи мій світогляд, моє бачення, мої якісь вподобання, вони привозять чи глиняні речі, чи з дерева речі, чи якісь вишивали були і зробили такі картини. І так само, що воно десь там би пропадало, а тут воно приносить якийсь такий колір, додає такої життєві. Так само і малюнки. Тобто довкола вікна, що просто глиняна чистенька біла хата пофарбована, але хотілося якихось кольорів. Була Марійка, в мене знайома з Тернополя, яка приїхала. І так само я попросив в якомусь такому українському стилі соняхи, калину, знаки сварги, різні варіанти так само подачі, це все як наповнення такого змісту духовного. Ну і відповідно вона після себе залишила цей малюнок. Так само як інші там чи на хаті розмальовували, чи з пляшок щось малюємо. Туристи залишали сміття. І серед нього були однозначно пляшки пластики. Щось можна було здавати за якісь копійки, щось можна десь кудись прикласти. Вирішив попробувати стіну, бачачи в інтернеті різну інформацію, різні фотографії, відео, сюжети, що з таких пляшок різних будували відповідно різні стіни там чи навіть будинки цілі. Ну і таким чином потрошки почав щось десь викладати. Таким чином і сміття прибралося, і ідеї реалізувалися, ну і стіна наповнилася, і було цікаво іншим подивитися. Тобто воно не вартує багато праці, вкладень, там трохи цементу, піску небагато. Борисе, не турбувало тебе те, що переїхавши в село, тобі буде фінансово важче, що попиту на туризм там може бути недостатньо, аби заробити на життя? Були такі думки? Ніяк не було. Люди тягнуться, просто шалена піраміда попередніх тих справ зроблена. І дуже багато людей, що не то, що думав, навпаки, та й би було підкріплення, що тут шалений прогрес, розвиток і ідей тут шалено, де можна організувати цього всього. Крім того, що це не якесь там село на відшибі в хутір і з думкою ізоляції, та й би, а це по-любому до печери прив'язка, ближче до Дністра прив'язка. Тобто воно однозначно з думкою, що бізнес як був, так і може працювати навіть в рази краще, тому що ти будеш тут під боком, що от люди дзвонять і знають, що ти живеш на місці. Чи навіть просто прольотні якісь без домовленості їдуть з думкою, що тут якісь мають постійно їх чекати. І воно таке було не раз. Фінансово аж ніяк. Крім того, що купа є ідей, як можна при бажанні більших заробітків можна заробляти на тому саме сільському туризмі. Чи самі бджоли, апотерапія, чи іпотерапія, чи самі поні, коні завести всякі, чи будь-які кролики і кози, і щоб люди виховувалися, діти виховували саме разом з природою, в з'єднання з тими тваринками. То однозначно купа таких варіантів в мене ще шалено є. Багато. Саме якщо до карантинних років було багато фестивалів по області, що вихідних, а то деколи по декілька різних фестивалів в одні вихідні тільки. Тобто і виїжджаючи таким баркасом кольоровим, бусиком розмальованим, десь на такі всякі фестивальні виїзди. Так само там можна себе показати і з багатьма знайомими, друзями, тому що багато хто в тому середовищі живе. Таким чином привабити до себе на якісь суто свої вже ті заходи. Тому тут прогрес може бути і таких думок, що десь відриваєшся, і тим більше нема за що жити, то скільки тим людям треба? Реально, якщо є купа городу довкола, хочеш, обробляєш, і на хлібі до хліба так само будеш мати не менше. Чи складно було почати займатися туризмом у сільській місцевості? Що ти для цього робив? Як складав маршрути для сплавів Дністром? Як ти вивчав ходи у печері млинки? Воно все природньо. Тобто раніше це було хобі. Займався для себе печерами, цікавився, лазив, гралися там в хованки, та й би до одного шукали, досліджували, вивчали, шукали нові продовження, відкривали нові райони, топозйомки вчилися, різні взривні роботи, різні дослідницькі роботи, вчилися до одного, як досвід між тими професіоналами, спелеологами. Ну і однозначно з часом і друзям своїм показувати таке хотілося, тому що реально отримав від того задоволення. В перспективі то от пішло на те, що на тобі гроші поведи екскурсію, а ну то прийшло вже на комерцію. Але це по-любому не якось мусово було, не примусово, а в тому плані, що це вільно було, що ти і печери одне ціле, і ти хочеш їм показати на тверезу голову, без алкоголю, щоб це було безпечно, щоб це було круто просто. І тому
воно якось так запалювало. І для мене це не робота, це просто стиль життя. І навіть під час тої комерції, екскурсії, як зараз проводиш, отримаєш задоволення від спілкування з людьми. Тобто хочеш їм це подати, щоб їх запалити якось, ну, щоб вони гарні враження отримали. Тобто якщо їй пішов гарний контакт і в плані гумору, і в плані безпеки, і в плані розуміння світоглядного різного, патріотичного. Проводимо 6-8 різних по складності маршрутів. 1-2 можна урядових знайомчих, простеньких, майже в повний зріст, але деколи треба пропусти. Але всі решта вже дуже складні за рахунок вузьких місць, за рахунок тріщин, розпорів. Тобто це вже на індивідуальність. Тому 6-8 маршрутів ми можемо в цій печері провести. 54 кілометри печера зараз має вже. Маршрути приблизно до 2 кілометрів. Це вже в залежності від групи, від контингенту, від побажання. Тобто до 2 кілометрів можна подати досить насичено різноманітні маршрути. Були випадки, десь на сотню, дві сотні випадають такі дуже круті клаустрофоби, в тому плані, що навіть вхідні зали заходять трошки далі, вони вже бояться і вже виходять, вони відчувають дискомфорт. Були випадки, що з Києва приїжджала сім'я, жінка, яка відповідно клаустрофобією хворіла, і якісь мій знайомі лікар київський порадив їй саме звернутися до мене, приїхати на день на два сім'єю і знову попробувати акуратно помаленьку попасти в печеру, щоб це перебороти. Так само він окремо до мене передзвонив, попередив, що такий приїзд буде, постарайся якось отак переконати, відговорити, переключити тебе в тому плані, щоб от більше психологічно вплинути і відключити саме оцей страх підсвідомий. І воно в даному випадку прийшло, що потім мені через якийсь час там 2-3 рази навіть і рік дзвонили, дякували. Безпека в даному випадку від уважності туристів. Тобто можна головою, можна лікті побити, коліна побити, але це тільки від вашої уважності. Тобто нічого там не рухається, в нас не сейсмічна зона. Далі ми попереджуємо, ми вчимо поступово, як правильно пересуватись по тріщинах, по розпорах. Якщо якесь вузьке місце, якісь параметри дуже великі, намагаємося пояснити, як правильно рукою, ногою, де краще провести. Тобто маршрут ми показуємо не для того, щоб принизити людину, а навпаки, щоб люди відчули приємність, трошки вище свою планку піднімали спортивну, долали ці перешкоди, були задоволені від того, що вони самі або в команді, в групі, вони разом оцей маршрут пройшли і отримали саме оці враження про печеру. Чортове Горло – це одне з вузьких місць, де от люди проходять. Багато хто проходить саме це місце, і тому пам'ятають цей вихід в північний район, відповідно. Ну, і однозначно воно комусь запам'ятовується, тому що досить таке вузьке, там 2-3 метри цього вузькості треба пролізти, таким чином пригадують. Так само за цими родзинками якраз і приїжджають. Чортове Горло, є дитячі розпори, є фантазія, роддом, учбова розпора. Тобто є різні тріщини, є різні вузькі місця, які людям запам'ятовуються за рахунок того, що складно та й би там. Привозячи своїх друзів, хочуть так само нав'язати саме на той маршрут, подати. Слави були як хобі, як для себе відпочинок і сюто Дністер, ті інші річки показати іншим, тому що воно є присутнє. Не хочете зі мною, я вам дам інші контакти. Не хочете комерційно, можна той самий човен з очерету. Це рідкісний варіант, але можна дешевше самому зробити, бюджетніше і відпочивайте здоров'я, з повагою до природи, до води. Якщо все гарно, безпечно подано і з повагою до того, воно тобі в рази віддасть, і ти вийдеш з тої природи енергетично заряджений. І тоді, навіть в тих містах, якщо люди вже вертаються, то вони більше щось можуть. Можуть прикластися з тими спогадами, з тими згадками, де вони пробули тебе. Тому природа однозначно заряджає. І в якійсь мірі, якщо це передавати такою енергією, то однозначно це є не робота, це просто стиль життя. І приємно, якщо люди отримують саме твій підхід, твоє бачення сприймають. Тому я зробив свою резервацію тут, в селі, мої правила, мої закони. Але, будь ласка, хто отримає цей потенціал, то він в рази собі бумерангом більше вражень позитивних вивез. Як думаєш, чи може бути таке, що так само, як ти колись вичерпав себе у попередній діяльності, так само вичерпаєш себе і в туризмі, і вирішиш знову щось змінити? Все може бути. Я живу нині. На ближні варіанти сильно на якусь перспективу прогресу взагалі не закладаю. Чисто береш якісь певні зобов'язання, замовлення, виконуєш їх. Але щоб щось дуже планувати на якихось там, як то раніше було на рік, на 5, на 10 років, то зараз такого немає. Живеш 2-3 місяці буквально, того мені достатньо. Тому я і не бачу, що можу кардинально змінитися і відмовитися від цього місця. Ну і навпаки, та й би всяке може бути в житті, тому не можеш так 100% гарантувати. Думаю, що навряд. Тому що я тут ще багато що черпаю собі позитивно і не бачу в тому потреби кардинально міняти. Все, що ти робиш зараз, спрямоване на збереження природи, на популяризацію туризму чи розвиток і духовне збагачення себе? Перш за все, для себе це однозначно. По-любому ти думаєш про себе і однозначно в першу чергу. З іншого боку, шукаєш сенс, що не тільки для себе, а хочеш комусь щось передати, то однозначно. З думкою про природу, ну то хочеться, бачити багато тих всяких негативних варіантів ставлення до природи, саме чи сміття в даному випадку утилізації. Хотілося б змінити свідомість довкорішніх громади, нації, в якійсь мірі, щоб було приємно, заради чого жити і заради чого не шкода навіть згинути. Тобто, якщо їдемо на схід, то з думкою для чого, заради кого.
Що б ти порадив людям, які хочуть змінити діяльність, але не наважуються на цей крок? Ти маєш свою позицію, свою амбіцію. Якщо ти впевнений в собі, ти правий, ти сильний. Але будь, відповідно, щирий до себе, перш за все. Ну і, відповідно, переконаний в своїй правоті, в своїй потребі, чи саме в тих заходах, чи в чому ти живеш. Ти живеш, перш за все, для себе, і ти після себе лишиш певний слід. А хто, що хоче думати, нехай собі думає своє. Все. Можеш мати однодумців по певних питаннях, по-інше, навпаки, вони можуть бути навіть ворогами. Хто, що хоче буде думати, то він і лишиться з цими пересудами собі. А тобі жити чи нині, чи на перспективу. Борисе, дякую за розмову, а нашим слухачам бажаю знайти себе справжніх, а якщо вже знайшли, то рухатися вперед. Це був подкаст «Суспільне Тернопіль. Друге дихання», і сьогодні ми розмовляли з мандрівником Борисом Горою. Аби не пропустити нові епізоди, підписуйтесь на нас у SoundCloud, Apple та Google подкастах. На все добре.